94 мільйони гривень – саме стільки заборгували містяни підприємству «Вельтум Запоріжжя» за вивезення сміття. А за ці кошти компанія могла б оновити спецтранспорт чи відремонтувати більше контейнерів. Адже лише заміна комплекту коліс у сміттєбаках коштує 2 тисячі гривень. Також гроші потрібні і для придбання нових контейнерів. Наразі в Запоріжжі триває часткова заміна старих пластикових на нові оцинковані. Цьогоріч вже оновлено понад 300. Замінюють їх і в Дніпровському районі, де планують встановити 62 нових контейнери. Підприємство вже придбало понад сотню пластикових баків і більш ніж 500 оцинкованих. Останніх ще планують докупити 100. Вартість пластикового контейнера становить близько 10 тисяч, оцинкованого – 18 тисяч гривень. Дуже багато латок через те, що вони рвуться, проломлюються, дно не витримує таких навантажень великих. Скільки люди викидають до бака. Також будівельне сміття робить своє діло. Переважно ламаються в них колеса. Не витримують через перевантаження будівельним сміттям, землею та листям. Також замінюємо, коли спалений контейнер, який не підлягає ремонту та відновленню. Замінюємо на оцинковані міцні. Цього року було здійснено заміну Шевченківському району, у Комунарівському районі і у Вознесенівському районі, де було замінено 310 контейнерів нових. По місту ми ще в цьому році плануємо зробити заміну в Хортицькому районі, це буде десь приблизно 70 контейнерів. Додають проблем компанії ще й вандали. Спочатку нинішнього року близько 300 сміттєбаків визнані непридатними до використання. Причини різні, зокрема і навмисне пошкодження. Наприклад, під палом цьогоріч були знищені більш ніж 100 сміттєбаків. Лише протягом місяця понад 25 в Шевченківському, Комунарському, Заводському та Хортицькому районах. Якщо ви стали свідком навмисного знищення контейнера, телефонуйте на номер гарячої лінії підприємства та поліції. Протягом останнього місяця в нас були навмисні підпали контейнерів пластикових. Це Заводський район і Комунарівський район, Південний мікрорайон. Заводський район дуже сильно, було багато підпалів. Комунарівський район, Південний мікрорайон, там було спалено на одному майданчику 4 контейнера і новий контейнерний майданчик. Така ситуація є, звертаємося до поліції, просимо патрулювання посилити, бо це навмисний підпал, люди ходять, люди молоді, як там кажуть мешканці, які це бачать, і навмисно підпалюють контейнери. Якщо хтось побачить, що здійснюється підпал контейнерів, то треба необхідно терміново визивати поліцію, тому що поліція має можливість притягти до відповідальності цю особу, яка це здійснює.